Доброго ранку, 7.30. У студії працює ведуча Ірина Аріон. На часі новини. Минула ніч на Хмельниччині була спокійною. Станом на 6.30 жодної аварії на автошляхах області не сталося. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції у Хмельницькій області Євген Нікітенко. В обласному центрі затримали водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Також патрульні зафіксували 43 випадки порушень правил дорожнього руху. Здебільшого це проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, розмови за кермом по телефону та невиконання вимог дорожніх знаків. На службу 102 звернулися 59 хмельничан. 9 малюків народилися впродовж доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них одна двійня – дівчинка і хлопчик. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Ольга Нога. Загалом на світ з'явилися 5 дівчат і 4 хлопчиків. Найменша вага на новонародженого – 2 кілограми, 200 грамів, найбільша – 4,5 кілограми. У День міста хмельничани і гості міста зможуть безкоштовно їздити у комунальному транспорті. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, за це хмельницьке підприємство «Електротранс» отримає відшкодування – 107 тисяч гривень з міського бюджету. У транспорті, який належить приватним перевізникам, проїзд буде платним. На День міста, субота, неділя, комунальний транспорт, тролейбуси будуть возити громадян безкоштовно. Транспорт буде працювати в достатній кількості, особливо ми плануємо максимально забезпечити перевезення громадян під час святкового концерту, який запланований на суботу, на вечір. Тобто транспорт буде ходити допізна і в достатній кількості. Музей графів Потоцьких відкриють сьогодні в Антонінах Красилівського району. Про це повідомила екскурсовод Наталія Шимчук. За її словами, перші експонати в цьому музеї з'явилися завдяки праправнуку останнього графа Марику Потоцькому. Їх ви зараз бачите на екрані. Він подарував колекцію родини фотографій, на яких зображені графи Потоцькі, їхні дружини та діти. Сам Марик після імміграції мешкає у Франції. В Антоніна він приїздив 20 років тому. І обіцяв приїхати на відкриття музею, каже Наталія Шимчук. Сьогодні в Антонінах працюватиме і моя колега Світлана Поробок. Про відкриття музею Потоцьких вона розкаже у вечірньому випуску новин. А це було останнє повідомлення на цю годину. Зустрінемося о 8:00.